Дональда Трампа закликали відмовитись від ідеї повернути Росії до G7. Відповідного листа оприлюднили сенатори-демократи. У ньому вони наголошують, що Москва не готова зробити продуктивний внесок у зусилля G7. Тож формат Великої Вісімки не може бути відновленим. Нагадаю, про повернення Росії заявив американський очільник на саміті у французькому Біарріці. Решта країн-членів висловилися проти.